Всім моїм підписникам великий привіт. Підписуйтесь на мій YouTube канал Максим Шинкар. Я перебуваю на відпочинку у відпустці на морі. Затока. Білгород-Дністровський район. Одеська область, Україна. Приїжджайте. Всі якраз передаю всім друзям привіт. Брогерам також. Роме Ковальському, Миколі Теререцькому, Юрію Басуку, також всі, хто мене знає, Костянтину Грубичу також привіт. Сьогодні я в Затоці, перший день, море славне, зустріло гарно, є хвірки чудові, на морі саме був шторм хороший, так що хвилі супер. Настрій чудовий, я з будками виїхав. Так що да. Так що чудово. Всім бажаю гарно відпочити в цьому 2021 році. Влітку якраз всім до. Да.